Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нашій увазі євангельське читання, в якому розповідається священна історія, як Спаситель ісцілив 10 прокажених чоловіків. Господь наш Ісус Христос, другий постать Святої Живоначальної Троїці, воплотилася і стала людиною, Бог став людиною. Любов перетворилась, прийняла на себе людську природу. Господь прийшов на землю ради спасіння людей. І Він ходив між людьми і проповідував Слово Божественної Правди. Навчав людей тим законам, тим порядкам, які повертають людину у втрачений рай. І один раз Спаситель входив в одно сеління. І перед цим селінням його зустріло 10 прокажених мужів. Побачивши Спасителя, вони стали далеко і закричали громким голосом: «Ісусе, наставниче, помилуй нас!» Господь побачив їх і каже: «Ідіть і покажіть себе священникам!» І вони пішли. Для того, щоб було зрозуміло, що означає «ідіть, покажіть себе священникам», я трошки відступлю і поясню, що в древності існувала така хвороба, як проказа. Це інфекційна хвороба, заразна хвороба, і вона дуже важка сама по природі своїй. Коли людина хворіла проказою, то в неї заживо гнило тіло. Тіло покривалося струп'ями, гнойними струп'ями, і той гній, який тік з цих струпів, дуже був зловонний, такий неприємного запаху. Шкіра і м'ясо кусками відпадали від кісток, кістки людські оголялись. Все супроводжувалося неймовірними болями. Отака страшна хвороба існувала в древності. І був такий закон, що якщо людина захворіє проказою, то її відлучали від спілкування з суспільством. Вона повинна була залишити це суспільство, в якому вона жила. І жити десь в пустині, в горах, де угодно, але не разом з людьми. Це заключення, коли людина захворіла, чувствує, що вона захворіла проказою, діагноз встановлював священник. Це одна особа була, яка давала, ну, вирішення робила, чи ця людина хвора проказує, чи не хвора проказує. Чи вона може жити з людьми, чи вона не може жити разом з людьми. Священник був діагностом. І тому Спаситель говорить цим прокаженим людям, 10 чоловікам, що ідіть, покажіть себе священнику. Тобто, Господь сказав, що ви будете здорові. Ідіть до священника, нехай він вас освідчить і допустить жити в суспільстві. Коли вони пішли, по дорозі вони очистились. Все стало, тіло здорове стало, чисте, все з них зійшла хвороба. І один із них, побачивши, що він очистився, повернувся назад. І йшов назад і громко славив Бога. Він підійшов, знайшов Спасителя, підійшов до нього, упав на коліна перед ним на землю і дякував Спасителеві за ісцеління. І це був самарянин. Коли ці ізгої, прокажені жили десь по пустині, по горах, то там вже не було
ділення на нації, на раси. Та всі були разом. І іудеї, і самаряни. Хоча між так, в такому простому житті, цивільному житті, між самарянами і іудеями була дуже висока ворожнеча. Вони, іудеї, не любили самарян, самаряни не любили іудеїв. І було, ну таке було, ну настільки була ненависть велика, що якщо, наприклад, хотів іудей когось, ну, оскорбити, то саме велика образа була сказати, що ти самарянин. І наоборот, якщо самарянин хотів когось образити, то саме велика образа була сказати, що ти іудей. І ось, але хвороба, проказа знищила ці всі людські перепони, всі розділення, і вони жили разом, ці прокажені. І один із тих ісцелених був самарянином. І він прийшов, повернувся і дякував Спасителеві за ісцеління. І Господь каже цьому, хто до нього прийшов, каже, чи не 10 очистилось, а 9 де? Чому вони не повернулися дати славу Богові, крім цього іноплеменника? І звертаючись до самарянина, ісціленого, Господь каже йому, іди, віра твоя спасла тебе. Таку священну історію сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. Ну, кожна історія, євангельська історія, навіть кожне слово євангельське має для нас значення і зміст. І воно, кожне слово несе людині користь. І особливо такі історії, які ясно показують нам велич і милосердя Бога і суть людської природи, що ми являємося творіння Божими. І все, що є в людини, все світле, добре, це все є дари Божі, якими Господь обдаровує людину, як своє творіння, як носителя свого образу. І людина повинна бути вдячна Богові за все, що Бог дає їй в житті. І з цієї іванівської історії ми навчаємося перше смиренню. Коли ісцелений повернувся, дякував Спасителеві. Ну, Спаситель міг сказати, добре, я тебе ісцелив, от так, більше не греши там, чи що. Ну, Спаситель не сказав цього, сказав, що віра твоя спасла тебе. Спаситель був Бога чоловік. Якщо Спаситель ісцеляв, то це було дійство божественної природи. А як людина, Господь каже цьому чоловікові, що віра твоя спасла тебе. От твоя віра зробила тебе способним прийняти в себе дар ісцеління. Таке значення має віра для людини. Віра відкриває людську душу і робить її способною вміщати в собі благодатні божественні дари. І коли людина получає якесь ісцеління від Бога, то вона повинна за це благодарити свого Творця. І далі Господь вже каже, що чому решта не прийшли, не подякували Богові. То Господь навчає нас, що якщо ми получаємо дари, а ми завжди, є такі дари, які ми получаємо, навіть не знаючи про це. Саме життя – це є дар Божий. І людина, одна хоче жити, друга не хоче жити, а третя індиферентна, і все одно живе, не живе, і байдуже. А це є дар Божий, життя. Це не є моє собственність моя. Це є дар Божий, за який треба Бога благодарити. Постійно благодарити, тому що ми живемо. І це, за цю благодать життя людина повинна благодарити Бога. Крім того, є багато інших у нас талантів, способностей, якими Бог обдарував нас. І ми ними користуємося.
І ми також за них повинні благодарити Бога. Та людина, яка благодарить Бога за те, що вона має, що вона отримує від Бога, робить себе способною вміщати в собі більші дари. А та людина, яка замкнулася і не дякує за те, що має, а рахує, що це моє, то ця людина робить себе недостойною того, що вона має. Благодарність потрібна не Богові, а благодарність потрібна нам самим. Вона нас робить способними вміщати більші божественні дари. Таку науку сьогодні нам дає Свята Церква через євангельську історію про ісцеління Спасителем 10 прокажених мужів. Сьогодні ще Свята Церква згадує пам'ять преподобного Павла Фівейського. Я коротко скажу, це такий дивний святий угодник Божий, який прожив в пустині 91 рік. І от є різні путі спасіння для людини. Кожна людина має свій шлях до Бога. Преподобний Павел Фівейський став пустинником недобровольно. Він був багатою людиною. Родичі померли, він став наслідником маєтків. І сталося так, що зять його, який був женатий на горідній сестрі, був язичником і хотів забрати від Павла все, що він має. І Павел не давав йому. І він до нього доніс правителю, тоді гнали за віру Христову і вбивали людей. І правитель хотів бити Павла за те, що він християнин. І він з страху втік в пустиню. Пожив там трошки, рік, два, три. І вже міг повертатися, вже вся біда минула. Але тут у нього появилася любов до пустинного жительства. От прийшов туди по неволі і полюбив це життя. І залишився в пустині. І прожив там 91 рік. Преподобний Павел Фівейський, звичайно, що в пустині там життя дуже складне. І жити там в пустині, просто користуючись тим, що там вона дає людині, то там майже немає що ні їсти, нема що пити. І так він тими скудними травами, корінцями, всякими там росою, десь водою, так себе підтримував і прожив 113 років. От часто ми, кожна людина хоче прожити довше. І шукає для себе ключа для довголіття. І нам дуже часто кажуть, що ми живемо небагато, тому що у нас не вистачає в раціоні там білків, вуглеводів, вітамінів, ще чогось там, що нас бракує, то ми не можемо довго жити. Аби мали, то би жили скільки довше. Там не було ні білків, ні вуглеводів, нічого не було, корінців, оце одне таке. І прожив 113 років. Так що дар життя – це не залежить від їжі, від пітія, а це є дар Божий. Кому Бог його дає, то той його має. Кому Бог забирає, у кого Бог забирає це життя, той помирає молодим і здоровим. І сьогодні ще Свята Православна Церква згадує пам'ять преподобного Яна Кушліка. Це такий дивний святий угодник Божий, який мав свій подвиг угождіння Богові. Він був сином багатих родичів, і родичі в ньому бачили своє майбутнє. Вони весь маєток на нього там готували і хотіли бачити його опорою старості і світлом для очей і так далі. Але так сталося, що Бог його покликав до служіння. І він, знаючи, що родичі його не відпустять, він зібрався вночі, взяв з собою лише Євангеліє, яке йому подарували родичі на якийсь там день народження. І з цим Євангелієм він утік з дому і пішов далеко в країну, поселився в монастирі, там прожив багато років в монастирі.
Але він дуже любив родичів, і родичі його любили. І диявол, який завжди старається помішати людині звершити свій подвиг спасіння, особливо люди, які йдуть в монастир, то він починає возбуждати у них особливу любов до родичів. І починає нагадувати їм, що які добрі родичі, як з ними хорошо було, як, і буде ще краще, як ти повернешся до них. І він тягне з монастиря до родичів людину, щоб таким образом вирвати із цього з монастирського життя людину. І коли він забере вже в світ, то він з людиною опанує і губить людину. Преподобний Іоанн боровся з цими помислами багато років, але вони йому не давали спокійну день і ніч. І він рішився на такий подвиг. Він пішов до ігумена і попросив у нього, щоб той відпустив його до родичів. Ігумен відпустив, тому що цей просить там. І він каже, я хочу їх побачити, і щоб вони мене побачили. І коли він йшов по дорозі вже додому, то він мав свій план. І він зустрів якогось бідного, ніщо такий обірваний, і він помінявся з ним одежами. Свої одежі дав йому, а себе ось такі грубі, що одів на себе. І в такому стані він прийшов додому. Багато років вже пройшло, він заріс весь, похудів там, весь у флахмотях. Родичі навіть до нього не хотіли підходити, вони не знали, що це син. А він став під воріт і там стояв, щоб побачити родичів. І вони, коли побачили цього ніччя, то особливо мама сказала, виженіть його з цього бідного, щоб не стояв, не позорив наш дім, не стояв біля наших воріт. І батько відносився до нього благосклонно. Він собі говорив, що а може мій син десь нуждається, то я дам цьому, а Бог йому дасть. А мама була непреклонна, ненавиділа цього ніщого. І так його відігнали трошки подальше, він на якомусь на гною такий був, мусорний такий, якась яма. І там той гній, мусор той гниє, і там є таке тепло. І він на тому теплі сидів. І батько казав, щоб йому носили туди їсти. І він попросив, щоб йому зробили кущу, це таке, як у нас шалаш. І вони там якісь там йому зробили ту кущу, він в тій кущі прожив 3 роки. І через 3 роки Бог кличе його до себе. І він посилає до посланця, до своєї матері, каже, попроси маму, щоб сказати, що тебе кличе цей от бідний, ніщий, і він хоче ще з тобою поговорити. Той пішов, сказав, а вона з таким збрезом, що я буду з таким ніщим, грязним, вонючим говорити, я нічого не зроблю. А він каже, передає, скажи, що якщо вона не прийде, не поговорить, то вона буде все життя дуже жаліти. І жінка, тут у нас було любопитство, було переможено. Що ж він має сказати, мені інтересно. І вона взяла чоловіка, вони прийшли до нього. І він почав дякувати їм за те, що вони дозволили йому жити біля їхнього дому, що вони оказували йому милосердя, що давали йому милостиню. І каже, я не маю чим вам відплатити за те, що ви мені зробили. У мене є одне сокровище, я його вам віддам. І він витягнув той Євангелій, який вони йому зробили, подарували, і дає їм це Євангеліє. Вони подивилися на цю книжку і пізнали її. І кажуть, звідки у тебе ця книжка? А він відкрив своє лице і каже, це моя книжка, це та книжка, яку мені подарували, коли я був ще маленьким хлопчиком. Вони почали придивлятися до нього і вже пізнали, що це їх син. Звичайно, що
багато сліз було там, багато ну, сокрушення. Родичі плакали, мама плакала, що вона ображала його, батько плакав, тішився, що знайшли його. І так через три дні він передав свою душу в руки Божі, і він приказав, щоб коли він помре, щоб його не одягали в інші одежі, а в ті, в яких він знаходиться. Оті нищі, грязні. Ну, звичайно, мама, коли він помер, то вона ті рубища викинула, взяла самі красиві одежі, одягла на нього і сама стала хворою, одержимою. І коли вона поміняла одежі, знову зцілилася, і так на тому місці вони потім побудували храм, і в тому храмі були і самі положені, коли закінчили своє земне життя. Такий дивний святий угодний Божий, преподобний Іоанн Кущник, пам'ять якого сьогодні Свята Церква завершає. Це я просто нагадав вам, трошки затримав вашу увагу, нагадав вам, які є різні шляхи спасіння для людини. І ні один шлях людський не похожий на інший. Навіть у рідних братів, там, може, близнюки, двойняшки, кожен має свій путь спасіння. Вони в чомусь похожі один на одного, але в чомусь і різняться один від одного. Тому що кожна людина є неповторимі творіння. Немає людей абсолютно схожих друг на друга. І немає шляхів спасіння, які також були б схожими один на один. Кожна людина має свій шлях спасіння. І задача людини знайти цей шлях свій і піти цим шляхом. Він самий удобний і самий спасительний для людини. Цей шлях веде легко людину до вічного життя на небі во Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві і корисні відео.